Починати життя на новому місці з нуля все ж таки краще, ніж померти передчасно у власному будинку від злочинного чергового обстрілу росіян. Тим паче, що для евакуації та життя на новому місці не завжди обов'язково повинні бути фінансові якісь змоги. Житло може бути безкоштовним. Ось приклад. На Черкащині люди готові прийняти переселенців, гарантують вирішення квартирного питання, надають тимчасове житло з городом. Крім того, обіцяють допомогти із дровами. Про умови проживання та початок життя з нуля там, де тихо та не стріляють, розкаже Станіслав Кохарчук. Так виглядає жорстока реальність Авдіївки. Ось вже понад півтора року росіяни намагаються взяти місто. Останні місяці стало для його жителів жахливішими за пекло. Щоденні артилерійські, авіаційні та ракетні нальоти не залишили в Авдіївці жодної вцілілої будівлі. Та в підвалах під численними руїнами й досі живуть люди. Пан Євген – один з тих, хто евакуйовуватись з міста поки не хоче. Подумайте про виїзд, може? Може бути, подумайте. Тут жив же, він виїхав, дзвонить, говорить, приїжджай, треба ж, щоб хтось відвів. Ну тут є поліція, приїжджає, евакуює. Ну попробуємо, поговоримо. Бо чим далі буде, тим важче. Хуже буде, я знаю. Таких, як цей чоловік, у Авдіївці ще більше тисячі. Попри жахливі обстріли, люди вперто відмовляються виїжджати. Більше за російські снаряди та бомби їх лякає невідомість. І така ситуація в багатьох прифронтових населених пунктах, каже психолог Інна Лук'янець. Вона констатує, зламати цей психологічний бар'єр вкрай складно. Це дійсно ті, які просто, вони осіли, у них вже притупилося відчуття страху, відчуття ризику і так далі. Але вони зовсім не проросійські. То друга категорія, ми їх не трогаємо, то дійсно штуни, вони там чекають, вони там. От. А є такі, які осіли, і вони ж думають, а може воно закінчиться, а може скоро, а може ще чуть-чуть. Улігальні, а не до сюди. У свої 80 пані Марія змогла пересилити страхи і виїхати з прифронтового Бахмута. Зараз вона живе із донькою в селі Шабельники на Черкащині. Тут пенсіонерці дали тимчасове житло із городом, господарство вона створила сама. Але згадуючи цей болісний переїзд, жінка і досі не може втримати сліз. Страшно, дуже страшно. Надіємося ж на хороше. І ще страшно, що дід умер, приїхав сюди. На 3 місяці пожив, йому він стрес, він страшний переніс і вмер. А там зятя оставили, зятя вбили. Він гуманітарку перевозив і попав під розстріл. У Шабельниках від початку вторгнення прихисток знайшли понад 150 вимушених переселенців. На сьогодні залишились 47 людей. Із села поїхали ті, кому життя на землі не підходить, розповідає місцева діловод пані Наталя. Жінка закликає жителів прифронтових зон без вагань приїжджати. Тимчасове житло сільрада знайде, город буде, з дровами допоможуть. І найголовніше, тут не стріляють. Ось, дивіться, слідуючі 2 хати за оцим будинком, оце 2 хати порожні. Я кажу, що руки треба прикладати, що треба покосити, прибрати. Цього недавнечко ця хата теж пуста. За рік у Шабельниках Сергій самотужки розчистив подвір'я, обзавівся господарством, знайшов хоч і тимчасову, але роботу. З дружиною та 3 дітьми він виїхав з Бахмуту наприкінці вересня минулого року, коли обстріли стали просто нестерпними. Зізнається, їхати у невідомість було страшно, та зараз про свій вибір не жалкує. Я сам боявся їхати, тому що куди я буду їхати, нікого не знаю нікуди. А тут, я ж кажу, прийняв як свого, хату дали, допомогли. Наталя Ваня теж. Спонсировали, і картоплю, і продукти все давали. Оце ж овоч, прицеп стоїть. Оце прицеп картоплю, мішок кинув, буряк трохи взяв, моркву, і речі жінка зібрала, якісь малі сумки, все. Оце і поїхало. Своє подальше життя Сергій та його родина планують будувати в Шабельниках. Чоловік впевнений, що згодом все у побуті налагодить, аби тільки росіяни знову не постукали до його нового дому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.